Усі госпітальні бази Дніпропетровщини запрацюють до кінця тижня. Про це заявили в обладміністрації. 4 пацієнти із коронавірусом перебувають в інфекційній лікарні Кривого Рогу і ще 5 у Дніпрі. Стан здоров'я більшості з них задовільний. Окрім одного – жителя Новомосковська, якого лікують у нашому місті. Він важко хворий. Ми маємо 12 баз, які вже утверджені Міністерством здравоохранения і основним нашим центральним штабом. Как основные базы первой волны коронавируса или больных, поступающих с коронавирусом. Сейчас, сегодня буквально и завтра ожидаем еще дополнительные 6 больниц, которые также будут внесены в список. Все базы сегодня мы оснащаем защитными средствами, оснащаем биокостюмами, комплектами, масками FFP2, FFP3.